Підрядник закінчує саме малярні роботи, всі зварювальні роботи і по здаранню старої фарби завершені вже з місяць назад. В цей час він ґрунтував і як вже наніс нові яскраві кольори, воно кинулося в очі мешканцям. Спочатку червня, здається, ми його почали робити. Справді такої роботи у нас в місті, окрім покійного Миколи Мазура, ніхто й не робив. Будь-яка заміна деталі, вона складна, будь-яка заварювання, воно також складне, тому що воно рельєфне і воно мало дуже багато пошкоджень, які не були видимі зразу.